Повернутися до музики. У Львівській філармонії незвично стартував концертний сезон. Адже на один день припало аж 4 музичні свята. Почалося все з презентації нового залу. Мені більше подобалось останні тижні, що хвилювалися люди. Так всі казали, мабуть, не відкриються, мабуть, перенесуть, мабуть, не доремонтують. Хвилювання – це завжди приємний процес. Виконавши музику львівських композиторів, сезон розпочав академічний камерний оркестр «Віртуози Львова». Відтак звучали твори Камінського, Колеси, Скорика, Людкевича. Попри те, що музичні композиції їм грати довелося не вперше, віртуози таки на сцені хвилювалися. А вже через велику відповідальність, адже урочистості недільного вечора поєднали у собі 4 свята. Перший день народження віртуозів. Ну, трема була, звичайно. То трема присутня завжди, а особливо, коли у нас сьогодні дійсно і 15-річчя, і відкриття залу, і відкриття концертного сезону, і відкриття, зрештою, фестивалю «Контрасти». Віртуози Львова ще й запрезентували черговий диск. Його наповнення ідентичне першому відділу концерту. В другому відділі прозвучать твори, які будуть в наступному диску. Джазові композиції Мирослава Скорика і інші також твори. Наступний свій диск віртуози хочуть запрезентувати вже наступного місяця.